В ефірі програма діалоги сьогоднішній наш гість Роман Зажирко, голова Хуського осередку Федерації стронгменів України. Вітаю Роман! Вітаю вас також. В суботу, 21 го числа, в місті Хуст в рамках святкування 30-ї річниці незалежності відбудеться змагання найсильніших чоловіків України. Розкажіть, будь ласка, трошки про це, як будуть проходити змагання, трошки про подію. Так, дякую за можливість. Звичайно, що ми зараз розповімо все, що відбудеться в густі 21 серпня. Це буде видовищний масштабний чемпіонат світу зі странгмену, в який змагатимуться атлети з усього світу у 110 десятій категорії. І завдяки нашому земляку Валерію Лунченку це вже в четверте. Ми маємо можливість. Зустрічати і проводити настільки грандіозний і масштабний чемпіонат в Закарпатті, зокрема в нашому місті Хуст, це вже традиційні змагання. Розкажіть, чому проводяться саме на Закарпатті? Чи думали ви над розширенням географії? Ну, справді думаю, що на світовому плацдармі World Song Federation, це світова федерація сторонменів, проводить декілька чемпіонатів світу щорічних, це щорічні е, обов'язкові рейтингові змагання, е, і вони включають в себе вагові е, категорії 95, е, 105, 110 і 110+. І Таким от чудовим способом, завдяки співпраці з Валерієм Лунченком, моїй прекрасній дружбі з Василем Веростюком, Сергієм Конюшком, нам вдалося порозумітися, знайти можливість виконати всі необхідні умови, поставлені нам в світової федерації Стронгменів. І завдяки цьому, цим всім факторам, ми маємо можливість зустрічати якраз. Це чемпіонат саме в Закарпатті, саме в Хусті. Ну, розширення географії це трошки таке питання, тому що все одно інші вагові категорії проводяться, чемпіонати в інших вагових категоріях проводяться на різних континентах. Є такий надпотужний надрейтинговий чемпіонат, який проводиться у Америці. Це Арнольд Класік. Всі знають про нього. Великобританія часто зустрічає подібного роду чемпіонати. Як ми знаємо, Василь Вірастюк взагалі в Бразилії здобув світити у нас нічого дину світу. Тож географія достатньо таки розширена, вона оповиває всю нашу планету. Угу. Скільки цього року буде учасників? З яких країн запрошували спортсменів? Ну, ми не запрошуємо. Фактично, спортсмени з усього світу, які пройшли відповідні кваліфікаційні відбори, мають право зареєструватися і взяти участь в цьому чемпіонаті. В цьому році близько 10 країн зараз, можливо, всі не згадаю, але виділю такі, як Африка, Азербайджан. Угорщина, Україна, ну і так далі. Білорусія виявили бажання взяти участь представити своїх спортсменів на цьому чемпіонаті. На жаль, зараз карантинні обмеження диктують свої умови, і деякі країн було набагато більше, які хотіли взяти участь, але наразі дуже багато з них не мають можливості. Взяти участь в чемпіонаті із -за різних причин, наприклад, Іран, наші постійні гості, спортсмени, які досить таки якісно представляли свою країну на чемпіонаті. Завжди хтось із Іранців проходив кваліфікації і в... доходив майже до фіналу, В цьому році не змогли до нас завітати із-за якоїсь там політичної проблеми, яка виникла на фоні, пам'ятаємо того, збитого літака. Так само Індія. Там зараз спалах цього нового штаму ковіду, і так само вони фізично просто не можуть покинути межі своєї країни. І багато от американець у нас теж заявлявся, хотів прилетіти, але вже в останню мить зв'язався, сказав, що там у нього теж якісь проблеми е пов'язані з документами, і він фізично технічно не може це зробити. Тож е географія країн повинна була бути значно ширшою. Ну але маємо, що маємо менше з тим, три континенти, близько десяти країн, е 20 атлетів на сьогоднішній день. Я маю таку інформацію: зареєстровані для е, змагань, і ми гостинно їх зустрічатимемо 21 серпня о 12 й годині в центрі міста Хуст. Скажіть трошки про наших спортсменів, хто представлятиме Україну. Зокрема, Закарпаття. Зараз теж не пригадаю весь список учасників, але е, Закарпаття представля, представлятиме стронгмен із Ужгорода Олексій Мальцев. Наш е, вже досить таки відомий спортсмен, струнмен, рекордсмен. Е, в нього навіть є рекорди України в деяких е, наших вправах. Е, Україну теж в цьому році представлятимуть е, близько чотирьох учасників, якщо я добре пам'ятаю. Е, серед них також є досить таки яскраві, е, е, потужні спортсмени, імениті. З, Яскравими і відомими регаліями. Серед них Павло Гайша, неодноразовий чемпіон і володар різних титулів. Тож така буде потужна битва, буде інтригуюча, скажімо так, атмосфера. атмосфера та дякую, буде інтригуюча атмосфера, позаяк. Під прапорами ВСФ буде виступати ще один стронгмен, Я про нього не буду розповідати. Потім все буде зрозуміло, який досить так потужно вистрілив у нас в позаминулих змаганнях. То зараз. Ми спробуємо взяти реванш від нього, тобто наші українські стронгмени мають на меті все ж таки знову в цьому році вийти на пєдестал Пошани, зайняти перше місце. Тому що перші два роки, які ми проводили цей чемпіонат в нашому місті, вигравав наш Олександр Кучергін, наш українець. Тож, ми хочемо все ж таки. І в цьому році здобути перемогу. Ну, але переможе все одно сильніше. І ми бажаємо все ж таки всім спортсменам позмагатися за це звання. Угу. А як з року в рік змінюються масштаби змагань? А ще нового слід очікувати цього року. А, ну, в, в, на теренах України в нас щорічно проводиться. Дуже багато етапів кубку чемпіонатів. Все стартує з чемпіонату України. Проводиться на початку сезону чемпіонат України і потім різні кваліфікаційні відбіркові турніри. І завершується все логічним завершенням. Це подія, яка називається «Найсильніша людина України або року». Всі наші відомі атлети, навіть Олексій Новіков, який зараз є найсильнішою людиною світу, здобув титул у 2020 році. Теж проходив оці всі поетапні відбіркові турніри, і тільки після цього здобував можливість вже представляти нашу країну на світовому ринку. Скажу так, що в минулому році, на жаль, ми не змогли провести чемпіонат світу. Але ми провели багато року теж саме в Хусті у нас на стадіоні, і там змагалися наші титани на той момент українського силового масштабу. Це Олексій Новіков і Павло Кордіяка, теж перспективний потужний атлет. Була дуже така рівносильна боротьба. ну, Все решта в нас є зафіксовано. Можете зайти на сайт Федерації або на наші сторінки в соцмережах і подивитися. Більш детально більш детальніше про, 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 про про цю події, mm -hmm. але повернемось до нашої події, яка відбудеться в суботу, 21 серпня. <кій> Трошки хочу розпові розповісти, як все буде відбуватися, е як спортсмени будуть змагатися, що саме буде проходити. Ще в п'ятницю ми плануємо е встановлювати обладнання. Е майданчик для баталії в центральній частині нашого міста, щоб в суботу, о 12 й годині стартувати і провести відбір... відбіркові кваліфікаційні етапи, для того, щоб визначити десятку найкращих із тих, хто у нас буде зареєстрований. І з цієї десятки, вже потім у фіналі, змагатимуться за можливість взяти перше, друге або відповідно третє місце. В цьому змагальному процесі буде багато цікавих яскравих вправ, такі, як arm овер арм Це вправа, коли атлети тягнуть голову в фури, буде та стафета. Це коли спортсмени підіймають імпровізовану металеву колоду і потім беруть такі мішки більше 100 кілограмів і переносять їх на час. Час, ліміт часу 60 секунд, і це потрібно зробити якомога швидше. Є в нас така там вправа, як прогулянка фермера, це дві валізи, вага валіз від 130 до 160 кілограм, це на одну руку, на кожну руку, з якими спортсмени мають теж подолати дистанцію в 40 метрів якомога за коротший час. Знову ж таки, вписуючись, вписуючись в таймліміт 60 секунд. Ще одна вправа, про яку я би хотів розповісти, акцентувати, це кулі Атласу. Це гігантські такі кулі теж вагою до 200 кг, які страну повинні перекидати чи заклати на якусь поверхню. Відповідно, вага куль теж міняється, висота планки теж змінюється з кожною наступною кулею. Так само ліміт часу 60 секунд. Спортсмен, який зробить це якомога швидше, потужніше, відповідно, займе місце у рейтинговій таблиці здобуде від необхідну кількість балів для того, щоб обійти супротивника. Досить такі складні насправді вправи. Ну, Складні вправи, тому що вага досить така солідна. Я скажу, що дуже мало людей на планеті можуть повторити оці, скажімо так, фізичні навантаження. Тому, як би то там не було, спортмен це не, не, не тільки атлетична силова дисципліна, вона ще є динамічною, іноді статичною, і е, спортсмен повинен бути різносторонньо розвинений для того, щоб е, показати і проявити себе у різних дисциплінах. Угу. Які ще зірки сторонменом будуть запрошені, точніше візьмуть участь у заході? Ну, в цьому році знову ж таки вже стає доброю традицією судити наш світовий чемпіонат мегапопулярному атлету, який свій час був чотирьохразовим володаром титулу. Нас людина світу. Це Магнус Вармагнусом. Звичайно, Василь Вірастюк якого не потрібно представляти, це легенда нашого українського світового силового спорту. Сергій Конішок, багаторазовий рекордсмен і теж президент Федерації стронгмену. мега харизматична людина, яка буде одним із рефері чемпіонату, прийде секретар World Song Federation — це секретар світової федерації для того, щоб зареєструвати і. Проконтролювати весь процес проведення змагань, ну, зафіксувати, що все відповідно до необхідних умов. І все проводиться згідно із регламентом і статутом Ворксонг Федерейшн. Ми планували, ми запрошували. Також до нас на чемпіонат е президента світового струдмену, е але, на жаль, він захворів і не встиг реабілітуватися. Ми бажаємо йому здоров'я і сподіваємося, що якщо в цьому році вже не вийшов, на наступний рік він все ж таки е завітає до нас, і ми познайомимо його із нашими спортсменами. Хто ще з ним не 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 знайомий, і не тільки спортсменами. Ну, це стосовно зірок Олександр Гливинський, людина, яка багато років фактично майже спочатку коментує є голосом нашого сторогмену, не тільки стармогмену, це людина, яка коментує потужні відомі футбольні матчі, яка є президентом асоціації журналістів світової федерації журналістів. І він теж буде присутній на нашому чемпіонаті. В нас є мегапопулярний оперний опорний співак Юрій Лук'яненко, він же Юрій Годо, який вже традиційно співає гімн України на початку відкриття наших от таких от світових чемпіонатів. Ну, в принципі, дуже багато буде зірок спорту, відомих зірок спорту не тільки на майданчику, а й в зоні атлетів. Тож запрошуємо всіх. Наших краян, всіх гостей Закарпаття прийти і все ж таки подивитися. Наскільки буде все цікаво, видовищно. Ну я скажу так, що хто приходив хоча б раз подивитися на чемпіонат, вже не пропускає потім жодну цю подію, тому що це того варто. На що чекає на учасників в принципі зрозуміло? А на що слід очікувати глядачам? Ох, глядачів чекає море емоцій, тому що боротьба буде досить запеклою тут не тільки основна, скажімо так, мета, рейтинг і призовий фонд, який становить для фіналістів 5 тисяч умовних одиниць. Це в першу чергу амбіції. Там є деякі моменти, які спортсмени між собою вже на майданчику вирішують багато років, хто найсильніший. Ну це скажімо так в рамках спорту суперництво, але воно здорове. Вони всі друзі, і все ж таки хочуть показати себе, проявити свою силу, проявити свою звитягу. Глядачів також чекає у перервах між вправами. Досить таки видовищна програма, яка буде представлена нашими колоритними місцевими фольклорними, інструментальними, танцювальними колективами. Ну, щоб глядачам не було нудно, поки атлети відпочивають і розминаються перед наступними вправами, буде досить цікава концертна програма. Так само глядачі зможуть, гуляючи вже в перервах десь між вправами, Завітати в центрі дуже у нас в хусті багато різних кав'ярень, закладів харчування, де зможуть посмакувати смачними там десертами, кавою чи поїсти щось таке, що вони собі вподобають. Сподіваємось, погода в цьому році нам буде сприяти, тому що в минулому році це були досить такі жахливі погодні умови, але не дившись ні на що, ми це зробили. І все ж таки, спортсмени вистояли, судді вистояли, не дивлячись ні на що. Тож сподіваємося, що в цьому році все пройде максимально на такому високому і позитивному рівні. Скажіть, будь ласка, як ви будете зустрічати своїх стронгменів, гостей? А які умови на них чекають під час цього заходу? Вже традиційно ми зустрічаємо і поселяємо наших гостей у чудовому мальовничому закладі V&P розважально-готельному комплексі. Впродовж всього процесу змагального це. Протягом трьох діб вони будуть там харчуватися, поселятися, відпочивати. За що ми щиро дякуємо власникам і адміністрації цього закладу за можливість саме там, саме в такому шикарному відповідному місті зустрічати Гостей світового рівня. Ще раз хочу наголосити, що все це можливе саме в хусті, саме в Закарпатті, завдяки сприянню Валерія Лунченка і окрема подяка від Федерації Строн України від World Strong Federation за те, що ми знову і знову можемо проводити зустрічати чемпіонат світового масштабу. І наостанок, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам. Ну, в першу чергу я бажаю нашим телеглядачам вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, бути позитивними, бути активними. Бажаю завжди яскравих емоцій, завжди хорошого настрою і будьте сильними. Дякую вам за розмову. Нагадую, що в гостях у нас був Роман Зажирко, голова Хуйського осередку Федерації стронгменів України. Вам дякую за розмову, вам за увагу і до зустрічі на телеканалі МСТО.